Я думаю, що наше чудове поклоніння, коли ми разом можемо приходити в Божу присутність, разом можемо надихатися Богом. Я хотів би сьогодні задати собі і вам запитання, що Господь може допустити в наше життя? Що Бог допускає в наше життя? Які обставини, які переживання Він може допустити? І ви знаєте, я просто розмірковував над цим запитанням і зрозумів, що це залежить від того, в що ми віримо, яке наше богослів'я, в що я вірю сьогодні, в якого Бога я вірю. Деякі люди вірять в Бога як джина. Мильнувся, почитав, потер, і Бог вирішив всі обставини. Інші сприймають Бога як того, що Він їм должен. Я в тебе вірю, значить, ти мені должен. Але насправді, наш Господь всемогутній. І Він скеровує обставини для того, щоб виховати нашу вірність. Я хотів би сьогодні проповідувати на тему «Вірність Богу в тяжких обставинах». І, будь ласка, відкрити Буття, 45 розділ, з 5 по 8 віршик. Ми сьогодні будемо дивитися на життя Йосипа, сина Якова. Що Господь допустив йому наперед, які обставини Бог дав Йосипу для того, щоб виховати його вірність. Вірність Богу в тяжких обставинах. Буття, 45 розділ, з 5 по 8 віршик. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Бо ось 2 роки голоду на землі, і ще буде 5 літ, що не буде орків та жнив. І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позосталися на землі, і щоб утримати для вас при житті велике число спасенних. І виходьте тепер. Не ви послали мене сюди, але Бог. І Він зробив мене батьком фараона і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського. Вірність Богу в тяжких обставинах. Я хочу, щоб ми сьогодні подивилися, як приймати обставини від Бога, як приймати важкі обставини від Бога, як зрозуміти Бога в цих обставинах. Яка ціль цих обставин? 5-й віршик. А тепер не сумуйте, нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Приймати тяжкі обставини від Бога. Як це зробити? Як це зробити? Я хочу, щоб ми зараз подивилися в текст, яка в Йосипа була реакція на ці обставини. Що говорить Йосип своїм братам? Який його заклик для братів? Не сумуйте, радійте! Знаєте, коли я почав міркувати про ці речі, я думав, от чи я б міг би сказати цим людям, які продали мене, не сумуйте, радійте. Нічого страшного, 13 років бути рабом. Подумаєш, це ж класно. 17 років закінчилась юність. Супер. Йосип закликає братів до радості. Не шкодуйте. Де він взяв сили для прощення? Де він взяв сили прийняти ці обставини від Бога? Його погляд був спрямований на Бога. Бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Не ви послали мене сюди, але Бог. Йосип розумів, що причина всього – це Бог. Що за всіма обставинами стоїть Бог. Йосип розумів, що нічим він не володіє. Йосип розумів, що він є ніхто.
Йосип розумів, що життя його належить єдиному Богові. І знаєте, що саме особливе? Що сам Йосип віддав ці права Богу. Він їм віддав. Йосип віддав це право. І навіть коли ми будемо читати з 37 по 50 розділ, ми там не побачимо ніяких закликів для того, щоб не любити Бога. Ми не побачимо, що він не любить своїх братів. Ми не побачимо, що він не спрямовує свою агресію на братів і не проклинає. Знаєте, що особливість? Що сам навіть Йосип в своїх обставинах він направляє інших людей дивитись в сторону Бога. Чи ж не відгадка від Бога? Не я, а Бог дасть відповідь фараону, чашнику. Він направляв зір інших людей на Бога. Знаєте, я просто міркував і думав, а яка моя реакція в цих таких обставинах? Коли мене починають ображати мої близькі? Давайте будемо відвертими. Ж хочеться помститися. Хочеться попліткувати. Хочеться деякі слова вжити в сторону адресу цієї людини. На що ми сфокусовані, коли є тяжкі проблеми, коли є тяжкі обставини? На проблему чи на Бога? На що ми дивимося? На проблему чи на Бога? Написано. І не про це, і не про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляться Богові вашим бажання, молитва, прохання з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серце ваше та ваші думки у Христі Ісусі. До чого Павло закликає нас? Не турбуватися, молитися, прохати, дякувати. І як наслідок, в наше життя прийде мир. Мир, який є в серці, якого ніхто не забере. Не сумуй і не шкодуй про обставини. Зробіть, як Йосип. Давайте сфокусуємо свої очі, свої коліна на Христі Ісусі. Щоб прийняти обставини від Бога, нам потрібно спілкуватися з Богом про ці обставини. Нам потрібно виливати своє серце Йому, виливати Христу своє серце, почати говорити про ці обставини. Друга річ, про яку я хотів би знову поговорити, зрозуміти Бога в цих обставинах. Для чого Бог їх посилає? П'ятий, сьомий віршик. Бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Бо ось 2 роки голоду на землі, і ще буде 5 літ, що не буде орки та жнив. І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позостались на землі, і щоб утримати для вас при житті велике число спасенних. Зрозуміти Бога в обставинах. Я б задав, знаєте, я починаю, коли думати, задавати запитання. Для чого ти, Бог, посилаєш ці обставини? Які бажання Бога щодо цих обставин? Яка ціль цих обставин? Для чого він це робить? Для чого Бог посилає Йосипа в Єгипет? Бога є ціль. Зберегти цілу націю при житті. Але ви знаєте, Бог не залишився. Бог іще працює над Йосипом і над його братами. Він працює над їхнім характером. Я думаю, ви пригадуєте всю історію, хто був улюбленим батьком? О, хто був Йосип? Ну, Йосип був улюбленим батьком. Вибачте, запутався. Сином. Яку він одежу носив? Найкращу. А що він робив по відношенню своїх братів? Доносив? Доносив деякі речі. І Бог посилає йому 13 років рабства з єдиною метою – навчити Йосипа смирятися, навчити Йосипа прощати, навчити Йосипа дивитися на обставини очима Бога. Знаєте, і Бог працює над його братами.
Бог працює над тому, щоб Бог змінив їхню совість, щоб в них появилась жалість, щоб вони почали переживати за ті обставини. І почали всі сини його та всі дочки його потішати його, а він не міг утішитись. Брати Йосипа бачили, який вони біль принесли своєму татові. Вони бачили, що їхній тато був розбитий від їхніх вчинків. І уявіть собі, 13 років носити це в серці. Бог працює над їхніми характерами. Нам потрібно зрозуміти Бога в обставинах. Для чого Бог посилає ці обставини? І Бог є ціль – міняти наш характер, міняти нашу сутність. Коли я позбудусь ідолів, коли я позбудусь тих речей, які затуляють мені Христа, я зможу тоді сфокусуватись на Бозі. Я зможу дивитись на Бога. Я зможу пізнати Його план щодо моїх обставин. Знаєте, коли нас ображають, коли нас обставини починають стискати, коли ми навіть дивимося телебачення, новини, в нас є нагода запитати у Бога: Господи, для чого ти це допускаєш? Господи, яка ціль випробувань цих? Яка ціль? Чому ти це все робиш? Я пам'ятаю, як мені одного разу запропонували піти в Грушвицю. Ви знаєте, що я зубний технік, і коли ти зубний технік, тебе є достатньо фінансів для того, щоб трохи гарно вдіватися. І ось я собі купив еко-туфлі, класні, я їх вдягнув, і я пішов в село, в Грушвицю. Я думаю, ви знаєте, що там, де є дорога, там є асфальт. Ну, коли ти йдеш ввечері, ти цього асфальта не бачиш. І ти йдеш, і тебе провалюється нога. І знаєте, відчуття таке, що накриває. І ти починаєш розуміти: Господи, що я тут забув? Що я забув в цьому селі? Знаєте, шкода стала за туфлі. Але ці 3 роки, які стали в моєму житті по відношенню Грушвиця, вона дала мені, дав Бог мені відповідальність. Бог навчив мене речей, які справді допомагають мені жити. Да, обставини можуть казати, що дуже погано, але в цьому обставини Бог працює над нашим характером, змінюючи нас. Написано: шукайте ж Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Я думаю, що на домашніх церквах ми читаємо Ефесяни і 3 розділ з 1 по 11 віршик. Яка тема цього розділу? Відкриття таємниці. Наш Бог всемогутній. Бог, який готовий відкривати таємниці по відношенню нашого життя. Бог готовий відкрити план свій, чому це все відбувається. Знаєте, що потрібно з нашої сторони? Запитати і очікувати відповідь від Бога. Прийняти рішення поститись за ті обставини. Раз в місяць питати: Господи, що ти робиш? І що мені чекати від тебе? Я хотів би ще поговорити про приємне. Про що саме люблять люди? Що ми любимо? Ми любимо нагороду. 8 віршик. І виходьте тепер, не ви послали мене сюди, але Бог. І Він зробив мене батьком фараона, і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського. Нагорода. Є нагорода за нашу вірність. Є нагорода, що Бог не залишиться в боргу. І Бог не залишається в боргу. Що Бог робить по відношенню Йосипа? Коли він прожив ці всі роки самотності, страждання, Бог його підіймає до другої людини в царстві. Друга людина після фараона. Великий Бог наш. Він не залишається в боргу за нашу вірність. Причина його успіху була лише одна. Він прийняв ці обставини від Бога. Він дізнався план Божий по відношенню цих обставин і згадав Йосип сни, що про них йому снились були. Йосип рухався по Божому плану, не вносячи корективи
свої корективи, свої амбіції. Він довірив це життя, довірив своє життя Богові. У нас повинна бути правильна реакція на обставини. Ми маємо бути сфокусовані на Бозі. Хочу розповісти одну історію, яка відбулася з моєю мамою. Моя мама, вона працювала в гардеробі, і в неї була начальниця, яка була над нею. І постійно ця начальниця починала її доставати. Там щось ти зробила не те, те щось, те щось. І мама почала трохи злитися, ображатися. Але одного разу в неї це дістало, і вона сказала: «Все, Господи, я здаюсь. Я буду її слухатися не 100%. Я дякую за ці обставини, які ти посилаєш для мене». І вона продовжила це робити цілий місяць. Уявіть собі, начальниця, яка пізніше Бог понижує до прибиральниці. Бог міняє обставини. І знаєте, що саме унікальність? Що вони стали кращими подружками, ходять в гості тепер. Чудний Бог наш. Бог винагороджує за нашу вірність йому. З чого починається вірність Богу? В складних обставинах дивись на Бога. Прийми ці обставини від Бога. Зрозумій ці Бога в обставинах. Прийми обставини. Зрозумій їх. Дізнайся Божий план, його задум. Дуже часто ми задаємо собі запитання. Ціль на рік. Яка наша ціль на рік? Яка ціль на рік від Бога для нас? І третє. Знай, що Бог не залишається в боргу за вірність. Бог не залишається в боргу. Я хочу, щоб ви подивилися зараз на хрест, на цей символ. Ми сьогодні ввечері будемо згадувати причастя, страждання нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, коли ми можемо дивитися на цей символ, ми не одинокі в стражданнях. Бо сам Господь пережив ті самі обставини, навіть гірше. Бо ми своїми гріхами привели його на Голгофу. Ми своїми гріхами повісили його і залишили. Ми йому подарували біль. Ми подарували йому смерть. Але Бог, Ісус Христос, прийняв ці обставини від Бога. Він зрозумів Божий план по відношенню цього всього. Він як Йосип. В його очах було Слово Боже. І він розумів, до чого Господь його веде. І за його вірність, що зробив Бог? Бог його підняв. Бог посадив його на троні. Його вірність привела на Голгофу. Його вірність привела до вічності і слави. Ми не одинокі в тяжких обставинах. Давайте, церква, помолимося. Подякуємо за те, що ми маємо можливість бачити приклад Христа. Всемогутній, я дякую. Я дякую за те, що ти був прикладом вірності. Дякую, Ісусе, за те, що ти був вірною обставинам. І вони тобі не подобались, але ти б дійшов до кінця. Дякую за те, що ти їх прийняв, і ти прославив свого Отця. Хвалю тебе. Дякую, Господь, за те, що Слово Твоє, воно нас міняє і дає сили бути вірному тобі. Дякую за обітниці, яких ти насичуєш наше життя. Господи, допоможи нам, мені і кожному з нас, бути вірним до кінця. Вірний тобі. Амінь.